Уроки музики в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка не схожі на уроки в інших школах. Тут же з 5 класу діти не лише вивчають ноти, теорію музики, а й навчаються грі на сопілці. Тож і на конкурсі талановитих школярів «Творчість юних тобі, Україно» ансамбль 5-9 класів «100 сопілок» здивував журі. Вивчення гри на сопілці в гімназії – традиція кількох десятиріч. У закладі пишаються своїми досягненнями. Українська гімназія дійсно ще не єдина в Україні навчальний заклад, де урок музики – це урок викладання чи навчання на гри на сопілці. Ми цим дуже пишаємось. Безумовно, це важко трошки десь і нам, і викладачам, і дітям, але я думаю, що вже на виході, коли дитина закінчить гімназію, вона потішиться і потім і для своїх дітей, і в родині, і в вузькому колі, і в ширшому грою на сопілці, тому що це інструмент наш, український. Учні переконують, гра на сопілці їм подобається. І з посмішкою згадують, як вперше взяли в руки цей музичний інструмент. Я взяла вперше сопілку в руки ще в першому класі. Я почала до неї йти, мені зразу сподобалося, я захотіла ще і ще. Потім я весь вечір вдома грала, що мамі аж голова боліла. Наші уроки музики дуже цікаві. Ми перше граємо на сопілках, а потім співаємо захопливі пісні. А музика на сопілці надзвичайно гарно виходить. Вперше я взяв в руки сопілку на початку 5 класу, і це стало обов'язковим раритетом наших уроків музики. І від цього часу я дуже поважаю сопілку, адже у сучасному світі так хочеться почути справжньої живої музики. І я гадаю, що сопілка – найпростіший спосіб цього досягти. Адже як просто мелодія звуків може утворити чудову пісню і порадувати душу людини. Українська гімназія важливу роль відводить саме на естетичне виховання. А сопілка допомагає не лише торкнутися прекрасного, а й полюбити своє рідне українське. Підтримую інструментарій на уроці, тобто українську сопілку. Унікальний інструмент, унікальний. Ніхто з народів не має такого досконалого інструменту, адже то трубка. Всі народи мають щось подібне, а тут в нас досконалий, всі можна зіграти будь-яку мелодію, всі півтони є, тобто 12 півтонів, можна все, тільки займатися.